Онука художника Анатолія Андрійчука Юнія, яка працює фотографом у Балієвецькому музеї, влаштувала тут виставку картин, малюнків, фотографій свого діда, зв'язкового місцевого осередку організації українських націоналістів. Розповідає, 23-річним хлопцем його уродженця села на Віньковеччині забрали в Сибір на каторжні роботи за антирадянщину, де він у числі інших політв'язнів ломом добував у шахті каміння. Таймирський півострів, Каяркан, місто Норильськ. Воно збудовано на кістках українських повстанців, тому що дуже багато людей не витримувало. Там морози мінус 40, мінус 50 градусів, зима 8 місяців. Літо холодне і теж йде сніг. Каже, знайшла його щоденник про перебування на каторжних роботах. В ньому лише про погоду. 15 серпня відлетіли гуси, пройшло коротке літо. 20 серпня ішов сніг і покрив гори. 6 вересня вперше за рік з'їв 1/6 частину яблука. Онука показує дві світлини з Сибіру, де засланим політв'язням адміністрація колонії дозволила провести Шевченківський вечір. Анатолій Андрійчук створив для вечора декорації. Так, їм дозволили, але після цього свята усі учасники цього вечора були притягнуті до криміналу і отримали ще плюс до свого сроку. Із її слів, її дід був художником-самоуком. Каже, змалку малював. І в ОУН він створював та розповсюджував листівки, в яких писав правду про радянську владу. Осередок діє в Віньковецькому районі. Та ОУНівці, розповідає Юнія, виконували завдання і в віддалених регіонах. Директорка музею Анастасія Донець каже, тема ОУН на Хмельниччині мало досліджена. Якщо мене ще декілька років запитували, мене історика, чи були у нас упівці на Поділлі, я казала, кажу, ну це були фрагменти, я про це нічого не знаю. Швидше всього, що це були просто якісь поодинокі випадки. І до свого сорому я тепер починаю відкривати нові імена і нових борців, і нових героїв. Юнія каже, в неї збереглися пензлі, якими малював її дід, та його роботи. Каже, він повернувся з каторги після смерті Сталіна та амністії. На цій виставці те, що дозволяли йому малювати після повернення заслання. Малювати стіни газети, можна було малювати ось такі картини, тільки такі. Копії російських художників. Анастасія Донець каже, Анатолій Андрійчук не вчився на художника та був талановитим від природи. Для того, щоб малювати, він змушений малювати це. Тому у нас мольберт, його етюдник, поставлений обличчям до стіни. Ми показуємо, що художники або були розвернуті обличчям до стіни для розстрілу, або були позбавлені свого бачення. Анатолій Андрійчук помер у віці 82 роки. Все своє життя після заслання в нього боліли суглоби від холоду і важкої роботи на каменоломні. Ще коли він був живий, якось думалося, що я ще встигну в нього розпитати все, що я би хотіла. А тепер я тримаю ці пензлі, і в мене стільки питань, що це просто я би, напевно, цілими днями сиділа коло нього і розпитувала його, а вже, на жаль, немає кого. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.